Сьогодні весь ефір для тебе. Сьогодні черкаси прийшли тільки заради тебе, заради марафону бадьорих ранків, підйому з Нескафе Класік. Сьогодні всі зранку вже встигли випити Нескафе Класік, тому глядають супер і бадьоро. І я оголошую початок даропокладання подарунків для Саші Педана. Можна буде трошки пізніше приходити сюди, складати на сцену пехи сюди, як від Дольче Габбани. Квіти складайте можна біля просто на ліжкою. Окей. Так, зараз я знаю, що у нас є тут трошки людей, але не всі вони зможуть підійти. Люди, які хочуть поставити запитання Оксанці. А як, до речі, правильно зараз звертатися сюди? Ніка Ньютон чи Оксана Грицак? Ніка Ньютон. Для мене вона буде завжди Оксана, це яка точно, була на пунктувальній Миколаїві Жайгород. Ільда хрестив? Не перечу. Хто? Притула, ти її хрестив? Так. Д'яволіна, давай питання поставимо. Д'яволіна – це наша дівчинка, не та, що буде ставити питання. А скажіть, коли у вас вийде новий альбом і чи будуть там пісні англійською мовою? Я думаю, що обов'язково буде, тому що дуже багато хто просить, і за кордону вже дуже багато людей, які цікавляться на тому, щоб я співала англійською з Америки. Тобто, в мене буде паралельно англійський альбом обов'язково, і думаю, що українські пісні вже будуть на новому альбомі російською. Ну так, якщо вже німецькі. Дуже можна і японську, і пішло-поїхало. Давай, інтернаціональне, це круто. А ваші дуже цікаво. Я б рекомендував пісні китайською, там ринок в 1,5 мільярда ву. Якщо ти будеш мене вчити, то її задоволенням. Віта свідчить. А я китайською, до речі, вмію. Дзянь-дзі-вінь. Добрий ранок, Ніка Ньютон. Коли ви зрозуміли, що співати – це ваше? Ой, я не знаю. Якщо чесно, я так, певно, не було такого дня, щоб я взяла і зрозуміла. Це було, напевно, швидше зрозуміла моя мама, коли я її доставала кожного дня. І робила там концерти, танцювала, співала. І в 9 років вона все-таки сказала моєму татові, щоб він відвів мене до композитора Ігоря Іванцева. Це був мій перший композитор і мій викладач. І от з 9 років я співала, їздила на всякі конкурси, десь вигравала. Так і продовжую співати. Ви? Наступне питання. Думали ли ви зайнятися коли-небудь продюсируванням? Ой, ви знаєте, напевне так і дуже часто, тому що в мене це такий материнський інстинкт. Я більше завжди думаю про когось, чим про себе, ну чесно. Та краще народитись. Ні, я такий менеджер, знаєш, мені треба за когось спілкуватися, придумувати щось. Оце моє, от чесно. Тільки не про себе. А у вас якісь плани маленькі? Тут дівчинка встидається запитатися. Дівчинка одна встидається запитатися, чи правда, що ти вагітна? Ні, я вже вагітна 3 рік, я не знаю, хто це. Такі слухи розпускаєш. Притула, ні, перевірно на собі, я дивився на неї, вона в ідеальній формі. Притула, це ти слухи розпускаєш. Мене вже питають, куди би я не прийшла, чи заміж виходжу. Куди би я не прийшла, чи заміж виходжу. Або б вагітна. Чого плачеш? Я просто відчуваю за душею гріх. Ай, Боже. Він це робить. Дорогі друзі, давайте... Сашечка, Олечка, Міка, ми маємо для вас цікавий музичний подарунок. Якщо ви не проти, ми вам його хочемо запрезентувати. Залюбки. Окей, джентльмени, маестро, у нас сьогодні тут присутні і саксофон, і перкусія. Я ще сам не знаю, що це таке, як воно буде виглядати, але з репетицією то було дуже цікаво. Давайте всі разом поплескаємо черкаси своїм землякам. І ось ті, хто поїде наступного року на Євробачення. Ми з ними. Thank you.
марафоні. У нас така банда була. Ми пішли на гітару, на гітарі нам відмовили. Це була школа мистецтв. Угу. На гітарі нам відмовили, і ми вирішили, так, саксофон, найромантичніший музичний інструмент. Прийшли туди і сказали, окей, ми вас записуємо на саксофон, але спочатку вам треба на сопілку. Три роки нас морожили на сопілці. Три роки довгих, а потім не дали навіть сопілку. А потім він не витримав. Я не витримав. Далі, далі труби два роки, я не пішов. Незабаром коротка буде сказати. Дуже результат, повір мені. Ну. Отже, Наталка Нікіна у нас є. У нас Матіас там сьогодні готує і господарює на кухні. Одягнута від нафна. Не полишайте притулу в Черкасах, він щось придумає.